я маю на увазі пана Борислава Березу і пан Добродомов, вони абсолютно унікально в один голос сьогодні коментують, чому не можна повертати вкрадені кошти Януковичем і посилити обороноздатність нашої країни і повернути ці кошти в найменш захищених верств населення, таких як вчителі, лікарі, пенсіонери. Мене дивує, чому люди на кшталт цих проєктів, яких ми вже називаємо в парламенті балалайшниками, захищають насамперед гроші Януковича, а не українців, які їх обирали, власне, в парламент. Оце повинно викликати наше здивування всього суспільства і розуміння всіх тих процесів, які йдуть на сьогодні. Тому що ми парламентом боремось за те, щоб всі гроші спрямувати на посилення обороноздатності, робити нашу країну потужною, щоб аби протидіяти російській агресії. Ці ж пани захищають гроші Януковича, який розкрадав нашу країну, розкрадав наш бюджет. Ще раз підтверджуючи правоту Народного фронту, який захищає прийняття цього законопроекту. Насамперед про те, що він підтриманий не тільки міністром юстиції Павлом Петренком, не тільки він пройшов схвалення в Євросоюзі, не тільки прем'єр-міністр і президент України розуміють важливість повернення цих коштів, аби відновити справедливість. Але й всі розумні люди, які розібралися, що жодних моментів, пов'язаних з цим законопроектом, вже не існує. Це маніпуляції і намагання уникнути повернення вкрадених коштів назад в бюджет.